Що хочете сказати? Хочете вже вставати, сидіти? Ще трошки подихаємо апаратом, потім будемо пробувати дихати самостійно, добре? Рвані рани, чорне від опіків обличчя, понівечні очі. Медики говорять, за статистикою, після таких травм не виживають, та її врятували. Це історія про пані Зінаїду з Костянтинівки, що на Донеччині. 9 квітня жінка потрапила до однієї з лікарень Дніпра. Вона стала ще однією жертвою російського терору. Рівно місяць. Зінаїда знаходиться у нас, поступила після ракетного обстрілу, без свідомості, в важкій комі, але наші кращі лікарі і реаніматологи зробили все можливе, щоб вона виживала. Говорити чи навіть самостійно дихати пані Зінаїда поки не може. З останнім їй зараз допомагають апарати штучної вентиляції легень. Та все найстрашніше позаду, запевняють лікарі. Кожні 2-3 дні вона їздила в операційну. Наші хірурги, гнійні хірурги, вони її оперували. Це поранення і нижніх кінцівок, і живіт, і голова, там теж великі дефекти, опіки. Тобто масивні пошкодження. На зараз якби рани ці почистили, зробили були планові некректомії. Та це ще не кінець. Далі на пані Зінаїду чекають кілька пластичних операцій. Чи зможе пацієнтка знову бачити та говорити, прогнозувати рано, кажуть лікарі. Саме вони нині її єдина підтримка, бо того страшного дня жінка втратила найрідніших. Вдома вона була вдома зі своєю сім'єю, дочкою, онукам, і, на жаль, їх не вдалося спасти, вона єдина вижила. І зараз наші лікарі роблять усе можливе, аби жінка не просто існувала, а повернулася до повноцінного життя. Та додають, шанс на відновлення в Зінаїди все ж є. Зін, як ви себе почуваєте? Ну, в порівнянні з минулим тижнем краще самопочуття, так, да? Ну, все буде добре. Все буде добре. Тримайтесь. Врятували життя і зараз хочемо врятувати майбутнє. Ніколь Савченко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».